В ефірі новини у студії Тетяна Климчук. Вітаю вас. З даху закинутої будівлі на вулиці Соборна у Рівному, що знаходиться у користуванні Городоцького монастиря, впав 9-річний Микита Гуцалюк. Він впав у вівторок ввечері крізь дірку з даху. Це майже 5-метрова висота. Нині він у реанімації з відкритою черепно-мозковою травмою. Лікарі прогнозують дитині тривале лікування, а поліцейські за цим фактом розпочали перевірку. Балансоутримувачем цих приміщень є концерн «Військторгсервіс», а орендує Городоцький жіночий монастир. Як повідомив Суспільному, вікарій Рівненської єпархії УПЦ Московського патріархату Пимен, в орендованих приміщеннях планують облаштувати недільну школу, але поки на це бракує коштів. На усіх входах були металеві решітки, але їх нещодавно позрізали невідомі. Ще ми не заходили туди, ну ще він такий, ще, ну, ну треба відійти, відкапують далі. Я думаю, це буде нормально. Головне, щоб крововила немає в мозку. Так як показали результат, то немає ні крововилива, ні в самому мозку немає гематом, є тільки поверхнева тріщина, якби і все. Що на ближчі 3-5-7 днів він стабілізується і не буде на якогось погіршення, не буде додаткових ушкоджень, не буде додаткових моментів травми, то у нього є вся нагода, скажімо так, я думаю, що вернутися до звичайного життя адекватно. Скільки може тривати реабілітація? Реабілітація буде тривати, звичайно, тривалий період. Я маю на увазі там, можливо, місяць-другий. Ну, тобто це не тиждень, не два і не місяць, звичайно. Ми говоримо вже про повне відновлення, тобто стабілізація, його перевіз, звичайне відділення. Поліцейські проводять перевірку за цим фактом. Зокрема, буде встановлюватися, кому належить ця будівля і хто має за неї нести відповідальність. Найімовірніше, батьки буде притягнуто до адміністративної відповідальності за невиконання своїх батьківських обов'язків. Це штраф? Да. Там або попередження, або штраф. Наразі правоохоронці встановили, що сім'я цілком благополучна, ніколи на обліках поліції не перебуває і в поле зору не потрапляла. Надання державних допомог сім'ям з дітьми відсьогодні буде здійснюватися через Центр надання адміністративних послуг у місті Рівному. Як повідомила директорка ЦНАПу Юлія Шигорєва, зокрема, йдеться про допомогу у зв'язку з вагітністю та пологами особам, які не застраховані в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування, надання держдопомоги при народженні, допомоги на дітей одиноким матерям. Безоплатне тестування на гепатит С робили вчора у Рівному. Перевірку влаштували для усіх охочих на Лебединці. Акцію приурочили до Всесвітнього дня боротьби з вірусними гепатитами. Загалом у рамках акції була запланована перевірка 200 осіб, розповіла директорка обласного благодійного фонду «Наше майбутнє» Людмила Рибчук. За її словами, досвід попередніх акцій свідчить, що під час подібного тестування у 9% людей виявляли гепатит. Нині в області проживає 3,5 тисячі осіб, уражених гепатитом С. Якщо раніше у групі ризику були переважно ін'єкційні наркомани, то нині вірус реально загрожує більшій кількості людей, каже Людмила Рибчук. Просто для себе, для того, щоб я була впевнена, що в мене немає такої хвороби. Експрес-аналіз – це не затяжний, це дуже добре, і я дякую, що є така можливість. Мене запитували, чим я хворіла, і мені розказували, як воно і що до чого. Дуже досконало, красиво пояснили. Взагалі гепатит С – це хвороба, яка 80% протікає безсимптомно. І в основному це хвороба печінки, але є не лише гепатити печінкові, є й позапечінкові. Можна заразитися в основному через кров, статевим шляхом. Є шлях від матері до дитини, але це надзвичайно, скажімо так, надзвичайно мало таких є випадків. Гепатит С має прихований період, він триває півроку. Тобто, якщо у вас якісь такі ситуації ризиковані були, вам треба переобстежитися. То сьогоднішній результат буде свідчити про те, чи ваш організм не контактував до того з цим вірусом. Тобто в нього півроку період для прихований того, щоб проявитися. Так. Зараз ми вас протестуємо і відповідно, що ваш номерочок 246 за 5 хвилин ми вам скажемо ваш результат. За підсумками тестування, у 6 осіб виявили підозру на гепатит С. Усього обстежили 180 людей, розповіла директорка благодійного фонду «Наше майбутнє» Людмила Рибчук.
19-річний водій пожежного автомобіля «ГАЗ» загинув вчора в дорожньо-транспортній пригоді. Як повідомила пресофіцерка Нацполіції області Марія Юстицька, аварія трапилася об 11-й годині біля села Дитиничі, що в Дубинському районі. На ваших екранах фото з місця аварії. Зі слів Марії Юстицької, водій не впорався із керуванням, там злетів у кювет. Він загинув на місці. Як повідомив речник служби порятунку області Дмитро Мельник, пожежний автомобіль належить сільськогосподарському підприємству імені Лесі Українки. Збірна України з софтболу вік спортсменок до 16 років на чемпіонаті Європи у Хорватії у заключній грі групового етапу вчора ввечері програла збірні Італії 1-16. Нагадаю, що саме команда рівно складає кістяк нашої збірної. За українську команду виступає одразу семеро рівнянок, а тренеркою є рівнянка Юлія Миронова. У попередніх матчах групового етапу українки двічі перемогли і тричі програли, посівши третє місце у групі. Сьогодні о 10-й на збірну України софтболу чекає поєдинок за п'яте місце проти збірної Німеччини. Наразі ж це всі новини, тож передаю слово своїй колезі. З доброго ранку, Оксані Жужельській. Зустрічайте її у цій студії вже за декілька секунд. Ми ж з вами зустрінемося о 8:30.